Так, добрий вечір. Починаємо нашу трансляцію. Як за назвою можна зрозуміти, це п'ятниця і ура! Ми тут зустрілися. Нарешті я запустила стріма. Почекаємо, доки до нас під'єднаються. If you're not sure what to do next, how about I take you on a walk? Так. Левко, привіт! Привіт, кукусики! Я нарешті за весь тиждень знайшла трохи часу, бо так втомлювалась після роботи, що не було часу пострімити. Дякую, що завітав. Так. А коли форточка? Ну, Коля, хай всім привіточки, кукусики. Давно не бачились, давно ти не заходив до мене на стріми. Ну, я, звісно, до 5 днів тому проводила стрім, але все ж таки і тоді тебе не було. Тож здоровеньке. Форточка. Ти хочеш, щоб я форточку пострімила? Просто я думала трохи настрімити Геншина і потім заявити новий якийсь контент, щоб не видавати все зразу, щоб не розпилятися на декілька спочатку, бо мені хоча б треба з Геншином наладити. З Геншином хоча б треба наладити трансляції хоч якось. У мене зараз з роботи з'явилося, я ще трохи маю призвичаїтись до цього графіку свого. То все буде, просто я розумію, що треба трохи зачекати. Ну, мені треба призвичаїтись. Для мене, по-перше, трансляції це досить ще нове. Все ж таки, і десятка ще не набралося. По-друге, все ж таки думала, ну, поступово видавати контент і різноманітність вводити. Ну, я в гуртожитку, так що не завжди можу заходити. Як-не-як пари в другу зміну. Агаськи. Зрозуміленько. Ну, я от знайшла роботу, тепер працюю в першу зміну. Приходжу з роботи. На цьому тижні досить втомлювалася, то виповзала з кухні після того, як приходила о 7 вечора, яка там вже трансляція, там просто хочеться впасти і спати. Не раджу все одну гру, бо коли ти почнеш грати інші ігри, то люди, які люблять Genshin, підуть від тебе. В смислі? Що? Я не зрозуміла.
Не зовсім понятно. Добре. Трошечки щось мені. Кажуть, не думаю, що люди підуть, вони просто не будуть заходити на стрім по іншим іграм. Ну, оце я більше зрозуміла. Ну, типа, я не думаю, що. Я теж так думаю, що навряд чи прям всі прям втічуть, як то кажуть, просто якщо вони бачать, що я стрімлю, але просто бачать, що не ту гру, яку їм потрібно. І все, як їм цікаво. Привітик, всім привітик. Кукусики, Еді. Здоровенькі. Як ваші справи, до речі, хлопці? Як ви там? Не раджу стрімити одну гру. Ну я не збираюсь все время одну гру стрімити. Я ж тобі кажу, я збираюсь просто поступово вносити нове. If you ever want to trade tactics, I'm always ready. Знову я букву путаю, як і минулого разу. Але я зразу прочитала нормально, так що давай. Ти мене не без пантелику, можеш не переживати. Щось там світиться, треба позбирати тут. Капуста. Білка. М'ясо. Пшеницька. Що нам ще тут дадуть? Дайте мені щось. Справи нормально, здоров'я то вже інша розмова. Сорока все збирає. Так, все, що блищить, збираємо. О, ще щось блищить. Цвіточок. Має бути чашечка. Нам треба чашечка. Дайте мені чашечку. Там треба її поставити, якщо я не помиляюсь, цю тут тойочки. Чи в мене вже є воно? Не помню. Не пам'ятаю. Щось коротка пам'ять. До речі, на одного. О, да, щось є. Наливаємо чайочок. Пиємо. Сьорп-сьорп. Нам сундучок дають. Так. Сьогодні я йду в рознос по приколах. Так що не цей. Ото його. Ото його і ось його. Що це нам показують? Що відбувається? Куди нас ведуть? Я розумію, так по річці вниз нам кудись треба. Щось показали. А, води побільшало, чи що? Ех, все піду плакати, мій повар пішов до дівчини. Що, сусід звалив? Не годує тебе більше. Дівчину пішов годувати. Ти не плакай, проводь з нами час гарно. Побалякаємо. Ага. Він нагодував і пішов. Зраджує тобі, зраджує. От такі вони, хлопці. Є такі, да. Ну, хоч так. Хоч не голодним лишив. І то вже, вірно. It is as the stars foretold. Сундука нам давайте. This should cover food and rent for a while. Да в смислі? В смислі пізніше випало? Так не домовляв.
Я так поняла, сюди річка пішла і вона намочила ці оці штуки. Ми по черзі готуємо. Odious fate. А ти йому повару хоч платиш. Shadows of fate. The Temple of Wisdom. Oz, reveal thyself. Hey, hey, go away. Delve into destiny, written in the stars. Everyone hold hands. By royal decree. Midnight Phantasmagoria. Почекай, Just щось. wait for a little. Commit it to memory. Make yourselves at home. Go get it, you Uruguay. Stay put. Decided by destiny. Oz, reveal thyself. Just wait for a little. Мінус м'язміки. Так, ми по черзі готуємо. Так, спіду я, бо з цими інтернетами слайд-шоу насолодою не пахне. Співчуваю. Гарного тобі вечора. Маю надію, що може і покращиться інтернет, ти до нас приїдеш, приєднаєшся. Ще. Curiosity deserves a reward. Далеко ми полетіли. А ні, мені здалося, що вони вибралися. Это. Finding treasure is pretty exhilarating. А, це нас до того ж самого місця, тому там ми коло прилетіли. І погано, погано.
Ой, що їх так багато? Hey! Grow! Share my knowledge! Let me scribe. By royal decree. Ready, go! Don't be scared! That hurt real bad! Oh, yeah! Committed to memory. This sacred. Shadows of fate. Fate is upon you. Midnight Phantasmagoria. Everyone hold hands! Не можна мене обіжати, я кому хоч наваляю. Curiosity deserves a reward. Бачила, як вони там махалися когтярками? Такої. Ще сундуки. This should cover food and rent for a while. Смачно. Це ангіна мене доконає. Я знаю, що таке ангіна. Співчуваю. Я 2 рази хворіла на ангіну. Це не пити, не їсти нормально не можна, все болить. О, бачила, якщо прийти от сюди, на верхівку, і почитати надписи з дерева оцього, то нам вибиває от такий сундук крутий. Так що... записки древнього якогось мечника 5. То значить десь є ще 4. О, смачно, до речі, нам дали. Так що такої. Цікавий моментик. Приємно. До речі, ще одне місце, щоб виконати завдання стрілка. О, Селестія. Бачите, тому. Спочатку температура була, але мені було нормально, а другий день не опускалась, як було 37,6, так і лишилось. У мене було, ангіна почалася, друга, по крайній мірі, ангіна моя почалася з потері сознання і температури 39. Оце було круто. Фу, єсть. Зрозуміла, що кажу в переносному сміття. Крутого там мало що було. Больно.
На третій день вже горло почало сильніше боліти, і температура до 38,5 піднялася. Сьогодні такі ангіни горла і ясно. То... Що я тобі скажу? З ангіною просто так не відкарахтайся. Треба антибіотики пити. Треба до лікаря. I created another Ангіну просто так не вилікувати, на жаль. Як звичайний грип. А навіть грип просто можна перехворіти, якщо не дуже тяжка форма. Ангіну так не перехворіти. Без антибіотиків. Так що? Та ніби нормально, але їсти нема. Щоб спало запалення, треба ліки пити. Все одно. Краще бути уважним до свого здоров'я. Обідно то, що вже з понеділка на очне навчання треба, надіюсь, прихворію. Ще раз повторюся, ангіна просто так не проходить без лікування. Тож, якщо не будеш лікувати, може просто погіршитись. І все. Типу, і може бути таке, що ти просто навіть, нікуди вже не підеш. I summon thee! I see everything. Let me scry. Oz, reveal thyself! Мені цікаво то, як я захворів, майже не виходячи не в люди, хоча ладно, приїхали. Ангіна може з'явитися не обов'язково, що ти контактував з людьми. Якщо подивитися, Destiny як has brought me запалення hither. происходить ангіни, то
Частіше за все, це просто пониження імунітету і дуже чутливі I миндальні created another universe and founded paradise. миндалини. For I, Тож Fischl, and the princess це and просто навіть попити холодного, понизити місцевий імунітет на цих миндалинах, і все, і в тебе ангіна. Я так перший раз захворіла. Я була дуже жарко, я випила холодного компоту з холодильника і все. Через 2 дні в мене ангіна. Тож, не обов'язково десь кудись виходити. При цьому я була вдома. Ну, тобто, ангіною не обов'язково хворіють ті, хто контактують з людьми. Просто неправильне вживання холодного та гарячого може бути. Може, якраз коли температура піднялася, я трошки ще був активний, і тоді почалось. Коли вже в тебе трошки піднялась температура, то вже почався процес ангіни. То вже в тебе було запалення, просто через пару днів воно набуло більшої наявності. І все. Тобто, коли перші признаки захворювання у тебе з'явилися, підвищення температури, якийсь може дискомфорт, відчуття якесь, ще щось, то це вже була твоя ангіна. Просто I do worry Ага, about the зрозумів. well-being of Так. my retinue during Ось my так. impromptu absence. I'm sure the good people of the Adventurers Guild are absolutely Якщо б ти тоді fine почав with приймати Foya. якісь, може, типу ібупрофену, які знижують ці. Як його ти мені скажи? Не температуру. Ну, ібупрофен теж знижує температуру, але ібупрофен є протизапальним. Якби почав пити є багато теплого і, в принципі, то, може би, не дійшло до ангіни, але дуже навряд чи. Но коли вже з'явилися повні признаки ангіни, тобто збільшення I мигдалин, created біль another в горлі. universe and founded paradise. For I, Ну, Fischl, я від and the горла переймав. princess and different... Ні, від горла при ангіні вони просто поліпшують твої симптоми і все, вони не лікують. Вона не лікує. Ангіну лікують тільки антибіотики. І бажано за консультацією лікаря, щоб тобі антибіотики назначили. Тому що проти ангіни не всі антибіотики діють. Особливо в наш час антибіотикорезистентності. Ну, я тоді надіявся, що то грип спочатку. Ну, так. Як бачиш, не завжди наші надії справджуються, на жаль. Але за моїми прогнозами, найменше, що ти можеш вилікувати, коли ти можеш вилікуватись від ангіни, якщо ти від сьогодні або завтра почнеш приймати антибіотики, це тиждень. Бо, в принципі, коли в мене було 2 рази ангіна, тож, да, тиждень потрібно, щоб спали всі симптоми і подіяли антибіотики. Курс мінімум на тиждень. Там вже залежить від того, як назначить лікар. Але все ж таки раджу сходити до лікаря. Тому що бувають різні. Хтось чутливий на якісь антибіотики, на якісь ні. Може він підбере тобі індивідуальне якесь лікування. Але так. I created another universe and founded paradise. For I, Fischl, and the princess and different... Треба буде гарячого чаю зробити, але з ліжка вставати не хочу. Співчуваю. Але теж сильно гаряче не пий, потрошку. Навіть ноутбук і клавіатуру до нього на ліжку поставив. Я теж зараз на ліжку, з цукерками, з ноутбуком і трансляцією. No rest for the wicked. Everyone hold hands! Roll! The Temple of Wisdom! Shadows of fate. Written in the stars. The minute
to memory. Wings of darkness, come, sever night from day. Stay put. This may turn a little. Бідолага, закидали його редискою. Cry out my illustrious name. Я завжди потихеньку п'ю чайок, смачного тобі. Дякую, дякую, дякую. У мене теж тут м'ятний чайочок стоїть поряд. Тож я буду тут посьорбувати, така, як стара бабуська. I created another universe and founded paradise. For Чай I, це всегда Fischl, добре. and the Prinzessin Бо це ням-ням-ням-ням-ням, як смачно. Залежить ще від того, який ви чай любите теж. Так. Підемо, мабуть, ми якийсь контент, як то кажуть, робити. I hear the voice of fate, speaking my name in humble supplication. Якби то було чути, I created another я б universe and ще founded раніше смачного paradise. написав. For I, Дякую, Fischl, звісно, and але the я просто тоді Prinzessin не їла цукерочки. Я тільки но згадала, коли ти сказав за ноутбук, написав, то я згадала, що в мене тут ще й цукерочки є. І чайочок. Я прийшла додому після роботки, з'їла оселедця з картопелькою і зараз May the чайочок з glory of the цукерочками. Prinzessin bring light to this world. Заохочу доїсти. Але співчуваю, забуваю. Ну, хоч чайочок там попий. І то вже добре. Угу. Воно то усьо добре. Ми маємо збігати. I created another universe Ой-ой-ой, оселедець. Так, так, and так. founded Оселедець paradise. з For I, картопелькою. Fischl, and the Prinzessin Саме він, самий смачний. Що я хотіла? Я хотіла повернути нам сюди Бейдоу, All right, let's go. по-перше. По-друге, у мене забитий вже смола густа. У мене тут ще на прокачку багато чого. О, я якраз грузу. Ну, може, підемо зараз разом смолу мою вдовбемо. О, цих уже 17 маю. Що це? Так. Що я хотіла, ви мені скажіть? На що я не то нажала, я хотіла зайти сюди. Я завжди путаю це з Б. Це просто гар. Гар. Рррр. Як рулять оце. Рррр. О, я її вже можу вкачати. Мені треба піднімати рівні і не тільки. От мені цю треба вкачувати. Мені не вистачає на неї червоних оцих. Але зараз ми піднемо трохи рівня Бейду.
Якраз ми їй новий Prime талант example. відкриємо. Відкривається на 760-му. А їх в алхімії можна переплавити ті жоворні. Я знаю, що їх можна переплавити, але те, що у мене вже є, вони мені теж знадобляться в майбутньому. Тож поки я переплавляти нічого не буду, тому що у мене і так недостатньо ресурсів, я краще назбираю. Мені так спокійніше. Я взагалі збирач плюшки на оці. На протязі 10 секунд після ідеального парування відбивання навиком призив хвиль видов отримує наступні ефекти. Збільшується шкода звичної і зарядженої атаки на 15%, а також швидкість атаки на 15%. Значно зменшується час, необхідний для активації зарядженої атаки. О, це добре. Це дуже-дуже добре. Якщо вона вже потроху потім мені прокачається, то буде добре. В неї тут. Ой, мені якраз не вистачає однієї. Зараз ми. Чекай. У мене так. Погодь, в мене стільки зброї на прокачку, це просто розірватися, як то кажуть. Мені і тут прокачати треба до 90-го рівня. І де ще у мене гарна зброя. Тут мені вкачати треба. А, вже початі є деякі. Тут я закінчила, тут лишилось теж мені прокачати трошки. Тут прокачано. А, це я між ними оце перекидую зброю точно. Поки що. І треба вкачати рівень. Цьому треба вкачати рівень. А, що так багато? Ага, ясненько, так. Тут цій вкачати, бо це теж 5-зіркова зброя. В першу чергу треба прокачати ДДшників і 5-зіркові. Тож, беремо нашу милу Йомію, в неї вже підвищення є, і покращуємо. А що робити? Це буде правильний влив, як то кажуть. Стоп. А це ми зробимо шумі. Бо якщо я не помиляюся. А я не помиляюся, мені треба зробити підвищення. Чекайте. Просто я люблю, коли у мене от я, типу, як колекціонер, я хочу, щоб в мене, наприклад, є от одна зброя, я хочу її вкачати до максимального рівня пробудження, щоб вона висіла на всякий випадок, просто навіть затичкою, щоб для когось була. Якщо навіть я грати не збираюсь на персонажі, просто комусь дати в руки. І така в мене тепер є найвищого рівня пробудження. Так, він мені не потрібен, цей меч, бо замість нього, наприклад, це бонус на фіз шкоду. І у мене є набагато кращий на фіз шкоду, це 3-зірковий, а у мене, якщо я не помиляюсь, є 4-зірковий на фіз шкоду. Ось о. Будь ласка. Який я дала фріміни через те, що він, коротше, якщо кріоефект накладений і цей меч б'є по цьому кріоефекту, то раз в якийсь час там наноситься, раз в 10 секунд наноситься
200% урону кристалом, коротше, який там херачить. Коротше, приміни в руки це добре, тому що він теж от фізи грає трохи, ну йому нормально. Взагалі, це зброя Еоли, якщо я не помиляюсь, але все ж таки фреміни він добре стоїть. Можна було би віддати, як то кажуть, я спочатку віддавала його сінцю, але сінцю цьому Чун'юню. Але Чун'юню краще на відновлення. І з того, що я мала, я йому сунула Фавонія, але для нього, взагалі, кажуть, найкраще от якраз церемоніальний двуручний меч, який мені не так давно випав. І можна йому вчити. До речі, цей можна пробудити. Навіть на всі 4. Я також таке роблю. Ну, це просто прикольно, коли в тебе ти так відкриваєш, в тебе такі приятненькі циферки вискакують. І от 5, 5, 5. І ще й 90 при цьому. Це пліє. Так, де моя гарнюня Йом'я? От мені друг сказав, що якщо серед 4-зіркових зброй, то ржавий і ржавий лук для неї найкращий варіант, бо вона, якщо особливо граєш від Єшки, пострелювати в самий раз. Він мені сказав, що краще просто варіанту немає. Є серед 5-зіркових, але так як у мене просідає цей момент стосовно зброї, тож це найкращий варіант. Так погоджуюся. Ось. Тож, ця усміхнена дівчинка у мене ходить з іржавою зброєю, яка найкраща для неї. До речі, у мене вже зібрана одна флейта, і у мене знов є флейта. Ну, тобто, хай буде, як то кажуть. До речі, її зброя треба ще допробудити. Но в мене немає, треба ще 2 рази купити і пробудити. До речі, це ж новий місяць, це у нас оновлення. З часом буде ще більше. I'm Так, sure the good people of the Adventurers Guild are згадала absolutely важливу fine річ. in Це ж у нас оновлення магазину. Друзі? I Хто created- це тут, друзі, прошиться? Едді. Ага, здоровенькі були. Здоровенькі. Шаман. Ага, ось о, хтось іще тут. То я. Здрасте. Добрий вечір. Кукусики, карамбульсики. У нас оновлення магазину було, тому можемо круточок підкупити. А я... Що ви? Яка гарнесенька. Давайте так. Купити. У нас вже є 6. Ще на 4 і можемо крутити. Бачите, як добре? Супер. А ще можна купити Нінгуан і Сінцю. О! Якраз це можна підкупити, до речі. Два рази це 48. Мені не вистачає на 2 рази. 1 раз поки вистачає. Я б не радив, воно дороге. Так я ж спеціально і збираю на нього. До цього збирала на Ноель, це 6, але вже є. Це 6.
Як мінімум не пробуджувати. Ну, я вже зробила до 3-го рівня. Усього до 3-го рівня і до 2-го у мене є це. Час від часу буду купляти, тепер тут буду старатися ловити тих, якого не можна вибити. Тобто Кея, Ембер і цю. І Лізу. Ну, більше всього, звісно, хочеться зібрати Лізу. Бо кажуть, якщо її дійсно зібрати в С6, вона буде ну, просто супер краля. Тож, я думаю, за ціль можна зробити Лізу С6 набирати. Рибка уплила від сюди. Бідні черепахи, оце зробили так, що їх треба бити. Щоб вони дали цих камінчиків. І подумали про відчуття черепашок. Shadow Raven, let night fall. Destiny has brought me hither. Тікс. Так, з мене рибу ловлі, тому ближче 5 плюс хвилин. Якщо треба буде в данж, я не зможу допомогти. Ну, я почекаю, у мене ще думаю, що цього. Є походити, де, бачиш, оцю теж рибу половити можна. Взагалі я не пускаю просто так до себе. Тільки ті, що беруть. Цей того йой вперше поставити треба тут відпочинку. Рибусіка. Це поставлено. Тепер можна так от теж взяти і половити рибки. На обід. Я оселедець їла, треба якось восполнювати. Утрати оселедців. Чекайте, треба замінити лівіївську, бо вона що буде. Ам-ням-ням. So close, so close. Stay cool. Whoa, nice catch. От такої нова рибка. You've got it. You got it. Whoa, nice catch. До речі, стосовно контенту. Victory is almost ours. Я так. Через те, що тільки почала, я якось різноманітно
робити поки не збираюся, але якщо у вас Whoa, дійсно назбереться декілька осіб, які хочуть, щоб я пострімила з того, що я маю іншого щось, ну, ігри, які вже я маю цікаві, то можна буде зробити один, хоча ж найближчим часом стрім іншої гри. Той же Fortnite, або я маю ферму, got it. You got it. така просто, як то кажуть, Wow, Paimon's спокійна stomach is rumbling already. гра на вирощування всяких різних фермерських цих будування ферми. Там можна досить цікавий інтерактив зробити. Що ми будемо ставити, в якому кольорі, там цікаво, трошки її можна накидати. Is it another Paimon? Взаємодії з аудиторією, як то кажуть. І ми можемо разом всі якось влаштувати ферму під смак. В цій грі просто класно, що можна гарно грати в копі. Тобто там десь до, якщо я не помиляюсь, до 30 осіб на одну ферму можна грати. Але на початку там, звісно, всім 30 нема що робити. А от як побільше стає, то вже є що робити. Ну, ферма, коли поширюється, то вже є що робити і що садити. О, рибу половили. Ось. Тому ось у мене є такі пропозиції. Ще у мене є Sims 4. Можна створити своє місто, поназивати, там хай живуть собі. Теж такий інтерактивчик. Але це згодом можна, як побільша аудиторія. Все. І, як то сказано буде, естественно, зрозуміло, що я буду грати в то, що мені подобається. Типу, якщо ви мені там запропонуєте щось таке, що мені не подобається, то, скоріш за все, я відмовлюся від цього, якщо мені не цікаво і якщо я не сприймаю це. Ну, не хочу в таке грати. Називати жителів іменами підписників, заселяти там, де вони хочуть. Ну так, і можна побудувати дуже гарні ці. Так, ми покормили собачку, вона нас кудись повела. До якогось каменю неподаліку. Ага, ось, очки. Вона нам показала сундучка. Бачили? То треба або закліпити, або щось ще зробити, що тут ми маємо таке. Вау, знахідку! Чиї-то розмислення написано і пише, що вночі в осені на листя лотоса крапля роси впала з небес. Поетично. Ну, одним словом, у мене є який контент закинути, просто через те, що, по-перше, аудиторія не досить велика. Я розумію, якщо я добавлю ще якусь гру, прийде ще аудиторія, але просто наразі я не маю часу на все. Тож буде трохи так, потроху буду видавати, що зможу. Мені треба призвичаїтись до такого стилю зараз. І роботи, і стрімів, і, в принципі, розвитку свого такого творчого. Погоджуюся з думкою. Бо я така, можна сказати, от раніше я нічого не починала, в принципі, робити, тому що коли я починала задумуватися то, що багато всього треба зробити, я просто не бралася за справу, тому що розуміла, що це, як то кажуть, геморно. Але зараз вже я вистроїла таку тактику, раз я вже взялася за стріми, то робити це поступово.
І почала саме з тої гри, яку я вже давно хотіла. Це Genshin. Вона мені найбільше подобається, і найбільше я в ній розуміюся, ніж в чомусь ще. Не в ідеалі, але на достатньому рівні, щоб вам пропонувати контент, який я можу предоставити. У мене трохи прокачані персонажі, тобто це не нудно, то що я там 3 години там одного боса валю. Ну буквально там хвилин 5 від сили у мене проходить, це максимум. Як їх всіх за один раз? Ну йо-моє. Ви серйозно? Це ж трындець. Серйозно? Але є можливість, я так розумію. Плавати тут. Поплавати там. І швиденько десь якось перестрибну. Не виходить. Як би його так зробити? Ага. Добре. Це вже варіант. Боже, мені той не подобається, кривий. Або, бачите, все, ви задзирів. By royal decree. Grow, grow, grow. This may turn a little. Make yourselves at home. As you wish, mein Fräulein. Don't be scared. Встигаю я їх зачепити. Вони мене розстроїли. Потім. Наступного разу мене. Порядок. Так. І взагалі-то треба позбирати усю. І вирішити, в який данж підемо. Кого прокачувати.
Було б непогано докачати вже тих, хто прокачаний на середньому, або підняти до середнього рівня ті, кого я вже хочу прокачувати. О, це дилема. На невисокий рівень пізніше прокачувати. Питання віку. Питання століття. Що робимо? Понятне діло, це вирішувати мені. Ad Astra Abyssosk. Ніц не Welcome to the знаю. adventure. Розумію. Thank you for complete. Ad Astra Зараз просто Abyssosk. подивимося, хто і що і нам доступно зараз. Артефакти, понятно, що всі доступні. У мене виходять зараз, я маю 9 аж густої смоли. Ну, тобто 160 і 5 вже маю. Ось. If you ever want to trade. I created another universe and founded paradise. For I, Fischl, and the Та princesses зліва of... кнопка всі разом зібрати експедицію. Окей, якось наступним разом подивлюся. Так. Останній раз я підвищувала їй ці таланти. Але через те, що на таланти йде багато грошей, я їй підняла не все. Мене просто грошей не вистачило. Саме грошей, а не ресурсів. Ще може книжок там трохи. Вкачувала Ноель, тому що вона досить універсальна, вона і щит, вона і хіл, вона ще й домаг тепер. І якщо її грати як через домаг, а не через саппорта, то я думаю, Ноель тільки атаку з руки ще підняти десь до 8-го. Ну, в принципі, у неї вже і так 8-й рівень стоїть зараз цих. Отих. І що, Єшка і та. Що у нас тут за можливості? У нас за можливостями тут ніц. Що ми не можемо тут? Замало. Мало. Це щось ще маю. Трохи на мою ніночку. Інгуаночка моя. Я лапочка. Бо я її тут вкачувала, але вона поки що їй недостатньо. Їй можна краще. Їй треба краще. О, точно! Мені треба щотижневих пройти. У мене не пройдені щотижневі боси. It's hard to remain on dry land for so long. Never quite seem to get my land legs back. В першу чергу це треба завалити у цього хлопця. Вовка. Бо що, ви бачили, у мене тих коробочок тільки 2 штуки, а треба більше. Якщо прокачувати, тільки що Нінган дивилась, да? Нінган прокачувати далі. Їй хоча б по 9-му рівню треба. Хоча б, а на ульту взагалі краще за все закинути їй 10-й короною. Що я хочу, щоб вона в мене була одним із основних домагів. Ну то
Треба коробочок назбирати. Вовковських. Але вони давно мені не падали. І треба взяти спеціальний отряд. Я маю. Так і називається, на вовка. Я їм навалюю по зубах. Так, це я зараз на вовка піду. Якщо він тобі теж потрібен, у мене 8 же ж рівень світу, можеш приєднуватись, можемо разом піти, теж візьмеш собі цей. Якщо в тебе є, звісно, смоли. Зараз прийде стільки зачекає, щоб менше йти. От хитрюга, ой хитрюга. Ай-яй-яй. От хитра морда. Все, ти мені тільки що подав гарну ідею, як називати хитрих морд. Але... От є, як то кажуть, харамбольчики, а є зірочки-підробники. Будеш зірочкою-підробником. Бо питаєшся косити під карамбольчика, але всього лише зірочка. Вибачте, я тут шарудю цукерочками. Давайте. Кіт там валяється, крутиться. Підлагали трохи. Так, чекай. Мені б ще Беннета навкачувати трохи. Треба змінити трохи за цим. Що? Що це значить? Я не спішу. Ага, я поняла. Так. No one's joined me on an adventure in ages. Come on, let's go. Я думаю, беремо це. І ото. I Ідемо do love розвалювати Spina di Rosula's кабінет. logo. It was designed by... Погнали. Будемо бити його. Steady as stone. Coming at ya. Rust and
Швиденько ми його до другого етапу підняли. I'll catch up. Ой, мені сталося так все ж таки. Leave it all to me. Чекай. Чекай, не стріляй! Allow me. Кат-сцена. As a dutiful maid learns. Бада-бум зробили йому. Таке собі. Дуже сильно таке. А коробочка мені так і не впала. Впав хвост, впало кільце, а коробочка не впала. Печалька. А хто мені ще треба? О, мені Аджага треба. Leave it to me. Аждага. Господи, я вічно путаю ці дві букви. Це нормально. Це як у Монштаді у мене немає букви, другої букви Д. Оце як заходжу в коп, це у мене вічно дуже довгі загрузки. Не люблю. Може, в мене комп'ютер не справляється. Загрузка. Показує, що в нього... Я таке теж це бісить. Показує, що в нього буде вода та цей електро. Що справа? Whenever you need me. Я вже гляну. Добре. Так, кого би третього пройти? Цікаво. Я зазвичай ходжу або на Чайлда, або на цього. А... Ти загрузився вже? Окей. Steady as stone. Ого. Rapidly flank. Will not absolve you! I missed a spot. I must leave no stone unturned. You Motion to witness compel. your reckoning! Incinerate.
your pain! I missed a spot. You stand upon your tomb, Steady as stone. though you know it not. Motion to compel. Experience an eon of suffering. Incinerate! I must leave no stone unturned. Motion to compel. Leave it all to me. Incinerate! Inadmissible evidence! Добили. I will not be destroyed. Що там мені? О, оце приємно. Звісно, кубик на силу атаки таке собі, але те, що у нього всі три і на проценти, це вже приємно. Навіть двоє з них досить такі привілейовані. Шанс крита та відновлення. Окей. Це файно. А оце не таке собі. Тож ходімо звідси. У мене, в принципі, більше особливо так і нікого немає. Деваліна треба проходити тільки в одиночці. Можемо, якщо на челда. Якщо разом, то тільки на челда. А інших у мене щотижневих немає. Ось. Я не пройшла щойно. Це якщо тільки до когось іти. У світ, у кого вони відкриті. Піду, куди відправлять. Ти так не кажи. Бо знайдеться якась розумна, яка відправить туди, куди звідки не зможеш повернутися. Як то кажуть, будь обережен з тим, що кажеш. Пішли на тарта Чайлда. Чайлд тарта. Коротше, на тарталетку. Знаєш, символічно бачити Шеньхе тут. Тому що вперше ми якраз з нею і знайомимось плюс-мінус десь біля Золотої Палати, якщо дивитись за її The case before завданнями us легенд. is a strange and unprecedented one indeed. А ми так і залишимось.
А, от тим самим ти мене змушуєш забрати на Ель, якщо ставиш Хутао. Should we really be off work this early? There is still a lot Sometimes left to the do. laws It's compatible with human nature, but sometimes the two conflict. Balancing the Треба в two is a такому discipline випадку in its own right. ставити Сінцю. Бо він тільки хіл мені. Тобі. Ні, все норм. Пізно. Пізно. Ну просто в моєму розумінні Хутао і хілери на команду несумісні. Якщо треба, щоб Хутао... Сой. Ну, нормально. Ну, бачиш. Well then, amuse me. Surrender is a valid option. I promise I'll be gentle. You've made some progress. Not bad. Rain, I've got outline a your trick or face. two. Де ця електричка під'їхала вже? No use hiding back there. Motion to compel. Слухай, а в копі воно швидше происходить. В плані переміщення між катсцен немає. Witness the power of Gugwa. Де він вже? Занадто швидкий, я не встигаю. Time to act. No, my sword. А в смислі я померла? Burn fast. The law. А що він так сильно херачить? У мене ніколи так не було. І ще я якесь досягнення отримала. Я з ним коли деруся, він до мене. Айото фурі. Все. Вороний. Пошніро. Опад. А при чому тут Фуріна? Що не так з Фуріною? Чого вона мене повбивала, якщо це вона виходить? Через гідростатус чи що? Просто для мене було досить дивно. Я тільки не зайшла, він мені всіх перекоцав. Хоча у мене, щоб накоцати сінцю, це треба манати його як постаратися. Вона хп союзників їсть. Печально, я цього не знала. Це було неприємно, повторюю. Я щось не пам'ятаю, що тут ця баба. Я забув. Ясно. Печально. Добре. До речі, мені цікаво, що вона мені там дало за виповнення. Ага, це що ми його Що ми його побили в цьому. Копі. Взагалі я збиралася ще в данжі. Але я не змушую це як хочеш.
Я просто чекаю, чого чекаєш? Чекаєш, поки я тебе покличу, куди я йду? If you lie on the grass, you can feel the heartbeat of the world. Коротше, якраз його цими... I'll remind you again. The law can be both a help and a hindrance. It's so nice to de-stress. Підвищу, що тому що мене вже... Мені треба їм ним трошки... Так. Sometimes the law is compatible with human nature, but sometimes the two conflict. Balancing the two is a discipline in its own right. Тоді, мабуть, на данж Дануель. Цього данжу треба багато. Бо він треба потрібен для Джин. The case before us is a strange and unprecedented one indeed. Should we really be off work this early? There is still... Хоча, якщо ставлю на Ель, в принципі, можна ставити і Йомію. Тільки би нам її ульту вкачати. Там і за... І артефакти ще під. Бо я не пам'ятаю, що там. Adventure time! Everybody stand back! Time to clean up! Shine down! Off we go! Let's look! Illusion shift! I'm going in! Someone needs assistance. I must leave no stone unturned. Motion to compel! Teamwork is dreamwork! As a dutiful maid would. А десятку вона вибила, мені приємно. Someone needs assistance. Для мене десятка це гарний результат. Все.
мене раз, два персонажі вибивають десятку. Тільки один є, який вибиває у мене десятку. Може вибити так скрита. Це Джин. Вона була найкраще прокачана з всіх інших. А Джин у мене може лупашити, як то кажуть. Тільки їй би підкачати ще єшечку і з руки, щоб вона била, і типу в неї на досить високому достойному рівні знаходяться її таланти і артефакти, тож моя найкраща п'ятизіркова, як кажуть. І ще її... А що, я вийшла нажати? І... Добре, пішли знову. Я опять буду забувати і виходити кожен раз по ходу. Якщо я знов випадково вийду, то поставлю Юмі. Я теж здивувався. Бо на минулій трансляції я теж так випадково виходила. Просто автоматично вийти і вийти. Собі розмовляю, а що клацаю, вже не дивлюся. Я думав тільки один раз. Ні, я ще маю. Let's light it up! Off we go! Incinerate! Teamwork is dreamwork! Hey, pick up some on your own side! Inazuma shines eternal! Incinerate! Go in! Let's light it up! As a good There is no nation, escape! leave it up to me. Light it up! Illusion shattered! Arraignment! Boom boom! Torn to oblivion! I must leave no stone unturned. Я зрозуміла, чого я натисла покинути підземелля, бо вийти, бо воно світиться і тільки через 5 секунд можна повторити. І через то я швидко натисла те, що світилося. Що я могла загоритися в цей момент і натиснути. А що так? Це можна пояснити. Рубаю. Teamwork is dreamwork! Compel! Let's light it, they never miss! Boom boom! There is no escape! Adventure time! I'm going in the flame! Incinerate! Leave it up to me. As a dutiful light it knight up! Now you shall perish! Illusion shattered! Someone needs assistance. Teamwork is dreamwork! Shine down! Invisible evidence.
I must leave no stone Let's unturned. light it up! Born to oblivion! Ти теж збираєш? Чи просто за компанію підходиш сюди? Я просто ходжу. Екскурсія по підземеллю. Motion to compel. Leave it all to me. Time to clean up. Everybody stand back! Huh? Let's light it up! Time for your arraignment. Incinerate. Teamwork is dreamwork! There is no escape! Inazuma shines eternal! Boom! Everybody stand As a back! dutiful maid would. I must light leave it no up. stone unturned. Shine down! Adventure time! There is no... Breath of the flame. Incinerate. Щось виходить. Так, час ще одна, і я маю наразі все, бо ми там потратилися на ці. Я можу тільки одну зробити зараз. Хоча в мене там, походу, ще є. Зараз глянемо. Треба до верстака добратися після цього. Після цієї битви. Тоді я вже скажу. Motion to compel. Light it up! Going in! Let's light it! Time for your arraignment. Boom, boom. Adventure time! Inazuma shines eternal! Leave it all to me. Illusion Time to shattered! clean up. Motion to compel. Inadmissible evidence. Boom, boom. Та, блін. Противний трохи данж зі своїми цими падаючими льдинками згори. Так, покидаємо данж. Я до верстака подивлюся, що я можу ще зробити зараз. Засмув. Оце ще раз будемо йти, чи вже усе смола на майбутнє. Ні, ще підемо. Бо в мене там, якщо я не помиляюсь, є фіолетова смола, яка купляється в чайнику, яку треба використати, щоб вона не згоріла. Якщо я не помиляюсь, у мене одна є, і якщо я зараз її
доберу, то на 3 густих смоли мені має ще вистачити. It's so nice to de-stress. У мене оцією, яку дають синю смолу півмісяця, в мене її досить багато, тож 60 штук є. Ну, вони в мене як в запасі, час від часу лежать, я їх там один дуже рідко використовую, тож, в принципі, смолою я взагалі-то забезпечена. Sometimes the law is compatible with Ми human хоч можемо nature, і but піти і всю sometimes the two сьогодні conflict. знайти. То Balancing взагалі the two пофіг. is a discipline in its own right. Просто думаю, скільки ще телефон посаджу чи ні до кінця, але все ж. Ти що з телефону граєш? Бо я з комп'ютеру, просто з ноутбуку граю, тому. Для мене це питання не стоїть, я ж не шарю. Можеш. Ти як хочеш, можеш піти. Якщо телефон там щось. Щось там кіт розбушувався. Трибає на двері там. Я зараз телефон знову там буду запускати. Розумію, лінь вона така велика. Телефон завжди зручніше взяти, ніж цілий ноут запускати. Тоді відкланююсь. Добре. Чекайте. Маю. А я її не маю. А вона чи мала бути? Може вона згоріла. Згоріла. Ну, типа вже. The case Або я її before us використала, або is вона a просто strange пропала. and unprecedented one indeed. Вона ж там 10 днів має статися. Ну, я щас зроблю перерву на 2 хвилинки. Скоро повернуся. У мене там щось кіт стрибає. То я зараз. Так, я повернулася.
16. Мала качати. Качати. Ага, ну треба спочатку підвищити тих. Оцих треба обміняти. Ancient alchemy is familiar. Ща все буде по красоті. Have you heard about the Vision Hunt decree? Mm. І все ж таки мені надвалі на наступному жити, бо тут вже закінчуються ці когті. А вони мені ще знадобляться на них. Бо все ж таки я хочу хоча до 9 його і прокачати. Стосовно воронок я ще подумаю. І Беннета дуже багато качати, і Джин би теж не завадив. Качати де. Mm. За тих, хто там нижче 50-го рівня, тих, що я хочу підійти. Що? Там справ багато, як то кажуть. Зайдемо. Точно, мені треба ще. Motion to compel. Не та кнопка. Трохи сніданки, трохи приготуємо. О. Я I'll remind you тут again. чай ходив The робити. law can О, be both a супер, help чайочок. and a hindrance. Когось під'їхав чайочок. А що там мій чайочок, а мій чайочок вже холодний. Але його трошки лишилося. А ми готуємо їсти. Mm. Ось усьочки. The case before us is a strange and unprecedented one indeed. Трішки почекаю, щоб кипяток не був і буде нормально пар. Правильно. А я коли б попіклася, було дуже неприємно, коли б попекла собі язика чаю. Я потім не відчувала півдня смаку. Приємно. Потім воно відновилося, але не. Sometimes the law is compatible with human nature, but sometimes the two conflict. Balancing the two is a discipline in its own right.
роботі. Люблю гарячі чалешники. Я завжди роблю як? Я наливаю кип'ятку, чекаю 2 хвилини. Так як я люблю трав'яні чаї, то вони можуть наставити скільки хочуть. Тільки смачніше стає. Ой, якщо The чисто case чорний before ще us зелений, is то вони a гіркі strange стають. and unprecedented one indeed. Занадто моцні. І цей. Я додаю кип'яченої води холодної. Або просто води з бутилки. Нормально. І п'ю теплий чай. Ну, такий гарячкуватий, ну, вже остужений. Я завжди, коли заливаю кип'ятком, я лишаю собі місце для холоду, щоб швидше попити чаю, якщо я от прямо зараз хочу. Раніше взагалі прям з крану додавала, але потім перестала цю дурницю. То просто охолодженою води. I'll remind you again. The law can be both a help and a hindrance. Головне мені, щоб яєць хватило. Ще не хватить. Це приготування всі. Яйця закінчаться. Sometimes the law is compatible with human nature, but sometimes the two conflict. Balancing the two is a discipline in its own right. Яйця закінчаться. Готовий чай. Яй. The case before us is a strange and unprecedented one indeed. Оцей. А, тут яйця потрібні. То новий. Цей фарширована тьму дорогоцінностями. I'll remind you again. The law can be both a help and a hindrance. Треба ж набити так, щоб було 20, і я знову цей. Що там? Дай. Можна було. Стараюся бак закривати. Це можливо. Ну, зайві там зброя, персонажі були зайвими. Sometimes the law is compatible with human nature, but sometimes the two conflict. Balancing the two is a discipline in its own right. Провалив. Я вже так. Дратуті, регон, дратуті. Вот, знайшла. Поняла про яку.
Як настрій? Добре настрій. Трохи тут рутиною займаємось. Блін, постійно думаю, що то в мене Discord. А, це у мене, мабуть, кліпає. Чекайте, я тоді його вийду з нього зовсім, щоб він... I'll remind you again. The law can be both a help and a hindrance. Still fails me. When you're high up, everyone can hear your voice. Не можу кліпати. Може вже поліпше буде. Опа. Опа. Can't you give me a better price? Так. У нас тут є завдання, до якими ми пройтися. Ага, треба вийти перше з кола. Потім змінити команду. Пропоную так. Зробимо невеличкий інтерактивчик. Персонажі, які в мене є. По черзі перші 4 персонажі, які напишуть, тих ми візьмемо в паті і підемо виконувати ці завдання. Отак пропоную. Так як там ну, просто візьмемо зараз, зберемо просто паті, який зараз буде лазити всюди. По цих завданнях. Якщо там буде бойовка і будуть даватися пробні, це інша справа, це я на свій смак вже буду ставити, а от просто там діалоги проводити, зараз персонаж, які ви виберете. Добре, відкриваємо анди мої. Беремо. Давайте останній резервний отряд. І вибираємо першого персонажа, кого ми ставимо. Ембер. Окей, Ембер є. At the ready. Вона готова. Наступна. Наступне хто? У мене багато персонажів. Просто. Я ж не один брати. Хто там ще в чатику? Напишіть вже, кого ви бачите по іменах або когось чули. Колей. Давайте колеї. Вже 2 стрілка. Reporting. Давайте так. Третій персонаж. Вибирайте. Я не знаю в цій грі. Я не знаю, в цій грі. Просто скажи мені, кого ти бачиш. За елементами знаєш і як виглядає, опиши. Якщо не знаєш по імені. Давай. У мене немає сахароза. І не сахароза, а цукроза. Якщо переклад, цукроза. Елой. Where to this time? І 4-го. Блін, у нас вже 3 цих прилучника. Давайте щось трохи різноманітне.
мене багато. Грайте ж. 4-го. Гадую, в ент-моді. Ага, Сахароза, я поняла, про що ти. Типа Ембер, Гулей і Загроза там, де при. Я поняла, я проходила цей. До мене доперло, про що ти написав. Давайте 4-го персонажа. Вибирайте вже когось. Там, до речі, прикол з нею, бо цукрит і сахарит, типу, обидві сполуки в українській мові. Я десь чув за таке, але я не душню. Розумію, про що ти. Давай ту мамочка в окулярах. Добре, мамка в окулярах. I trust you have packed ample foodstuffs. Зібралися у нас дівчата такі цікаві. Блін, реально, вона така найвисока з них, така, знаєте, діти і мам. Треба їй замість Ембер було поставити першою. Ну да ладно. Мамка вивела своїх погуляти, дівчат. Ну, це не зовсім їй, але теж прикольно. Так, цей через 2 дні закінчиться, цей через 9. То йдемо той, що швидше закінчиться. Давно я Ембер брала. Просто якщо Ембер брати, то треба її добре з кимось поєднувати, щоб вона хоч трохи якось виконувала свої можливості зайчика барона і ульти. Ще з колею вона якось поєднується, а от з Елой, звісно, не. Елой краще з цією. З Розарією і кимось на Гідро і при цьому Піро. Це найкраще поєднання в такому випадку. А! Нам акурат сюди треба до доски. Так. Wang Shuin now hiring. Urgently seeking one temporary chef willing to pay top Mora salary negotiable. Коротше, цей отель Ваншу шукає повара. Look, traveler, an На urgent hiring тимчасове notice and цей. you're paying top Mora too. Oh, Paimon likes the sound of that. Але цікаво, що з їхнім поваром сталося. You're right, it is strange. Do you think something happened to Yanxiao? Because that guy barely lets anyone ever set foot in his kitchen. Doesn't exactly seem like the type to hire. The notice says Так, interested теж parties цікаво, should go йому upstairs and асистент talk to the потрібен чи innkeeper Huayan. працівник? Should we go and see what's up? Замість усміхненого Ян Сяо. Yeah, and we can ask
while we're at it. М. Це як завжди, Паймон. Скільки платять? Хто б сумнівався. Трохи меркантильна Паймон і в справі, як завжди. І чи годують? Так. Головне, щоб дали мору і нагодували. Паймон продасть кого завгодно за мору. Я ж не долетіла, Boss, алло. there's really no need for this. It's just a little burn, that's all. It won't get in the way of my work. Ага. Йому шукають повару заміну, бо він ушкодив руку, бо Perhaps він not, обжегся. but continuing to work will only hinder your recovery. You need to rest for a few days. We'll figure something Відправляють out. його на хворобовий. Трохи відпочив, піду, мабуть, далі БП прокачувати. Окей. Удачки. Yanxiao! Oh? Traveler and Paimon! What brings you to the... And we decided to come check out, I knew we shouldn't have posted that notice. It's How kind of you. My thanks to you both. And thanks on Yanxiao's behalf, too. There's nothing to be embarrassed about, Yanxiao. Just tell... Oh, all right. Well, basically, we had a lot of guests pouring in for the lantern ride. Things got busy. I Я started далі rushing, буду чай сьорбати and I ended up accidentally burning my Смачного hand тобі while приємного plating a dish. перегляду. З моїм перекладом. Як ми домовлялися раніше, я буду перекладати просто по суті, що відбувається в діалозі. Не буду перекладати кожен діалог. Спочатку. Одним словом, цей повар, він під час свята морських ліхтарів собі під час завалу праці пошкодив руку тим, що обпікся. Well, you know what І they таке say. буває. Play with fire long enough, and Хоча один з you're bound to найкращих get burned. Even the кухарів best chefs Львів. slip up sometimes. Anyway, it's nothing. Just a tiny. Now. I don't want you Він pushing каже, що yourself. він хоче You'll далі only make it працювати, worse. йому це ніяк And не then you'll be зашкодить, looking а at more than just хазяїн a couple of days off to хоче, recover. щоб він пішов відпочив, шукає замість нього повара. Тож, в принципі, But the lantern ситуація... ride's only just finished, and we're still plus, lots of the guests are visiting from other nations. We can't just bring in some random chef off the street. We have a reputation to uphold. Listen to you. Anyone would think that you're... But he's not wrong. Yanxiao was one of the favorites in the Masterful Chefs tournament. No matter how you look at it, his are big boots to fill. I don't mean to boast, but Коротше, any chef of my caliber probably has their все own в тому же restaurant to духі look after. продовжується, на It's жаль. not going to be easy to find someone who's got the skills and has the time to help us out. Looks like we might have to increase the pay we're... Do we know anyone that's a good chef and has the time to help out? Oh, of course, you! Так. Кому і можуть довірити це тільки кому мандрівниці нашій. Довірити таку тяжку справу і фірменне страви. Oh, right! Yes. Now I think about... Why are you even keeping a mental list of people who can fight? Maybe a story for another time. Well, since it's you, I suppose that's better than anyone else. Коротше, добрий день. Ми поступили, крім того, що ми мандруємо, б'ємо, даємо прочуханки всяким злодіям, шукаємо якісь загадки, розгадуємо, сундуки шукаємо.
То ми ще й тепер в повари записалися. What do you think, Прям traveler? на Should we роботу. do it? I should warn you that cooking for customers is quite a different ballgame. Oh, so he's not leaving. I believe there's some spare kitchenware here at the. Of course, of course. Шур-шур-шур. Майстер на всі руки. Hold Так, on. так. Come, take a look. Хто ж ще, як This was не made with наш your measurements in мандрівник і mind. мандрівниця? Ну, там, в залежності від того, хто вибрав. Рибалити, збирати, майструвати, готувати, битися, все вмій. Все, розгадувати загадки, вести діалоги, рятувати. Господи, це просто скарб якийсь. Ah, it's nothing. A little handicraft and elbow grease goes a long way. You really went to all the trouble of building a new stovetop? What was wrong with the original? Boy, you really... No, it's nothing like that. As boss always says, hire who you trust and trust who you hire. I just thought the original setup might be a little, tall for you. Anyway, as I was saying, cooking for guests is different from cooking for yourself. Having the right equipment is a big part of that. Ill-suited equipment doesn't just make the job more tiring, it also... Sometimes cooking is all about being well prepared. That's how you ensure speed. Okay, and what about precision and consistency? Precision all comes down to using your eyes. Where to slice into a particular cut of meat, how much oil to use. When you cook for yourself, you can always add salt if it's too bland or add water if it's too salty. You can tweak the taste as you go, but in a restaurant, there's not that much room for trial and error. Worst case scenario, Paimon can deal with any subpar dishes by... The final thing you have to focus on is consistency. You have to be able to handle the most Коротше, challenging нас orders, розказують, but you які have є to cater ключові to their моменти, own що треба dietary вміти needs, while правильно also giving them the відрізати, opportunity посолити, to налити enjoy води our і local все delicacies. інше. І що це дуже важливо, і право на похибку ми не маємо. в цій кухні. Don't worry. Matter of fact, and of course, I'll be around to help І you він over в the нас next few вірить. days. I don't think we'll Обов'язково. have any. Віра найголовніша. О, так. Що ти хочеш? Перше завдання я так приймаю. There's no time to lose, so let's get started. I imagine you probably have a good handle on the cooking side of things already. What you need to pay attention to is remembering. Oh, Paimon's memory is like a steel trap! Обслуговувати столик. Нам сказати. Which ticket are we on again? Table 1 was onions, but no chilies. Table 2 was chilies, but no onions. And table 3 was, was Paimon just sleep floating? У Паймена голова We закрутилася, didn't він even get a запам'ятовував break in the замовлення. middle. Paimon's brain has turned to mush. Is it always this busy here? За один день. No, but this is peak season. You both did a mighty fine job for your first time serving guests at the inn. Luckily, all our customers were familiar faces this time around, so we didn't get any strange requests. Otherwise, No strange request? Someone asked for almond tofu drizzled in soy sauce. Even Paimon has never tried that combination. it's a wide world out there. People have all kinds of different tastes. Also, the thing about requests Коротше, is that they're usually very багато specific. So as long as you do what they asked, you're клієнтів, unlikely які to have any змінюють issues. рецепт по своїм What's бажанням. really tricky is Маємо when це guests give you free reign to do враховувати anything you want. і робити на їх замовлення. Тобто клієнт прав тут має велике значення в цьому ваншу. Тож,
Ми маємо підлаштовуватись. І це їхня головна фішка. Excuse me. Are you still open by any chance? Paimon knows that voice. Сяо. Я не Сяо. What should we А, do? It наші doesn't look like фонтейнці anyone's прийшли. here. If only we... It's all right. If we start building a campfire now, we'll be eating before too long. Лінні, Лінет і Фреміни к нам прийшли. Брат з сестрою. Right. Besides, if anyone's to blame, it's Linny. So busy being a greedy culture vulture that he... Linny, Lynette, Fremine, it is you! Paimon? So, is the Traveler here? Traveler, Paimon! What a nice surprise! Paimon was gonna say the same thing! We're just lending a helping hand at the end. Anyway, so that's how we ended up here. But what about you guys? Don't tell us. Father sent you on another Коротше, mission? хотіли вони поїсти, а ми вже No, закривалися. quite the opposite, actually. We're in Liyue on vacation, and while we're here, І I вони thought a приїхали cultural tour might be in order. відпочивати в Ліє. Father said we deserve some rest after everything that happened recently. Otherwise, it could jeopardize our next mission. Так, правили у відпустку, можна сказати. It's not every day we get this kind of opportunity. Linny thought it might be fun to Трішечки spend чаю some пішла, в time in мене теж. Liyue, А воду especially перейшла. since it's lantern rite season. We could hardly pass up the opportunity to watch a Liyue-style magic show. In our time here, we've seen conjuring tricks incorporated into a Liyue opera show, and even a wushu dance. It was amazing. So, we decided to stay here for a few more days to see what other forms of inspiration this land might Вони have in в store for us. натхненні шукають в танцях вушо і в святі морських ліхтарів. Тож, We visited Granny Roshin in Chingsa village not long ago, and today we continued our cultural tour in the area around here. In the end, though, we lost track of time. We haven't even eaten anything yet. провтикали вечерю. And speaking of eating, as you know, seafood is a big part of both. We simply had to try some local seafood after coming all this way. That's another reason. Oh, need any recommendations? What have you tried so far? That fish one with the misleading name. Sounds bland. Oh, you mean blackback perch soup? You're right. The name doesn't give much away. It looked and smelled so appetizing that Lynette took a huge mouthful, blissfully unaware that she was about to set her mouth on fire. She could barely speak for the rest of the day after that. Бідна Лінет, вона проглотила чорного окуня, не помітивши, що вона дуже гостра, і не могла розмовляти цілий день, потім після гострої їжі. Дівчинка поплакала і Luckily, that wasn't a huge adjustment for her. What? Aren't you guys hungry too? Yes. Good question.
I doubt we'll be able to decipher the menu, so why don't you recommend something? You should be One more thing. Please, if you have a heart, don't make it. Попросили щось їсти, тільки не гостреньке. Особливо. I thought the blackback perch stew was actually pretty tasty. And now that you know it's spicy, you won't be caught off guard, right? Once was more than enough. Тому дуже смачно. Раніше цих столиків завжди було. А усяв. От чи ні? Як думаєте? А, ще вивчив. Що так? Може, зараз пусть. Отже, маю надію, що він. Його тут. Fontaine, huh? No wonder they can't handle too much spice. Still, if we make the food too bland... there's this crab and shrimp stir fry I know that could work. It's quite... Ooh, that sounds... Well, this is where it gets interesting. They call it the Palace Jewels. The crab roe is supposed to look like pearls of gold. Here's the recipe. When you're ready... О, нам рецепт додали. Потрібно змішувати. Could it be true? What I've heard. Could it be true? Так, я відчуваю, що це I'm буде feeling не all right із легких. today. I'll take the chance to try to get some Добре. more done than usual. Будемо пробувати. Треба креветки, ікра. І зів, безеви, яйця і мабуть, ці всі витримали. Коротше, розкішний рецептик. Пробувати. Потрібно нарізати. Так, плюс-мінус зрозуміло. Як це працює, пробуємо. Креветки в паніровці були. До того ми нарізали левенцев і робили стюпить. Це зробити. Наступним.
розумію саме так. Та і... Ага, ми можемо вибрати, як це прикласти. Я думаю, так буде гарно. Не, так. Нова механіка трохи. Sorry for the wait. This dish Цікаво, is як called вони це the Palace Jewels. використали Enjoy. в самій грі. Як... Ah, yes. We meant to say, you two must be Oh, now that you mention it, Paimon is a little hungry. Well, if you insist, then who are we to refuse? Oh, right, of course. You're still our... The sauce looks a little overpowering. Вони не знають, як на це реагувати. Лінет каже, що, ну як, думає, що це виглядає занадто жирновато. According to Liyue custom, it's probably good table manners to let someone else go Лінет first. Фреміне вважає, що за етикетом є, він може відкусити все ж таки. Уступити, тобто поступитися першим шматком. Looks delicious, traveler. I guess I'll dig in first. Паймон би тільки поїсти. Так, саме. Але виглядає смачно, я б сама таке з'їла. Креветочки, я люблю креветочки. О, треба купити креветок, точно. Треба купити креветок і поїсти креветок. Або риби якоїсь. Тільки не оселедця, а якусь. What is it? Do you need some water? No. It's delicious. The flavor is so pure. It's drenched in sauce, but somehow it just enhances the natural flavor of the seafood. Try it for yourselves. What is that? Yep, you have quite the palate, Lynette. No Лінет wonder it вгадала pairs один so із well with the компонентів shrimp meat. крабової I've never ікру. seen it prepared this way before. According to the creator, chewy crab complements succulent shrimp, making a spectacular seafood ensemble with a succulent flavor and luscious mouthfeel. The crab roe glitters like pearls of gold, and the shrimp shines like chunks of jade. Hence its name. Просто повторюю те, що казав усміхнений повар, бо, ну блін, вона просто повторила, що ікринки блищать золотом, а креветки переливаються нефритом, тому і називається це багатство і розкішшю. Це блюдо. So that's where the name comes from. Розрекламувала, як Was тільки могла. Paimon always this well spoken? Ого, Фремінець запідозрив, що
що щось тут не так, бо він питає Пайман, з яких це пор ти так високо розвинено висказуєшся. Ой. This dish must be right up your alley, Lynette. It's half gone already? When did that happen? I heard that in Liyue. The biggest compliment you can pay to the chef is to leave a Wait, don't fight over it! Hey, leave some for Paimon! А, Пайман вже недовольна, що вже майже все з'їла. Як ну, тільки поїсти оце ось. О, Ферміна сидить, Ліні там стоїть, а Лінет куди вже діла? А, вона нова там, всередині. I think I'm finally getting the hang of yeah. Well, Linny and Lynette picked it up in no time. Oh, speaking of chopsticks, in one of the shows we've seen here, someone performed a conjuring trick using a bowl and chopsticks. So, if I want to be a good magician's assistant... Так, цей хоче паличками навчитись користувати. Lynette's not usually so forthcoming about what she likes. But this time, well, she's expressed it in more ways than one. I guess you... Or maybe your cooking is simply too delicious to resist. The next time our paths cross in Fontaine, you'll have to fire up your cooking skills for my other siblings as well. How does that sound, oh great master chef? Oh yeah? Well then, I'll have to clear... Ясно, це про зустрічі нам. Чомусь тут дівчинка хоче. calorie surplus detected. Digestion mode engaged. Yeah. Well, Linny and I are usually careful about what we eat because we have to stay in performance shape. But once in a while, it's nice to treat yourself in the company of family. Besides, if I'd waited until my brothers were finished trying to outpolite each other, the food would have gone. Вони поступаються один одному. Цікаво. Добре, погнали далі. So your friends like the dish, huh? Well done. There'll be more to come, so keep... Перший день завершено. І ще й рецепт. Багатства і розкішності. Треба дочекатись наступного дня. Що у нас там за часом в такому випадку? Угу. В принципі, да, вечір. Цікаво, це сережки чи якийсь пристрій в них? Ніколи не могла зрозуміти. Збираємо. Опля, і забрали. Буде наступний. Цього їх 4. Окей. Окей. Тоді вже переведемо час трохи. Дочекаємось. Ранку. Standing around. Let's keep moving. Morning. The boss tells me that both new and returning customers have nothing... I have to admit, I was a little worried about throwing you right into the deep end. So it should be plain sailing. Well, just as long as we don't run into any extremely picky customers with unreasonably specific... Oh, have you had someone like that?
Of course. The worst are those old scholars who have barely cooked a day. They criticize you for no reason, claiming your cooking method isn't faithful to the original, or that the flavor profile isn't authentic because you used an This is Wang Shuin. It does have the look and feel of a time-honored establishment. Oh, innkeeper! We'll have each of your signature dishes, please, as fast as you can serve them. The most Farzan! Oops, Madam Farzan. Oh my! Traveler, Paimon, whatever are you doing? We could ask Яка you неожиданна when you зустріч? suddenly get the funds to go sightseeing. Що ж ви тут And you order the робите? most expensive things on the menu. Ми тут підпрацьовуємо трохи. Давай ми тебе нагодуємо зараз по-швиденькому. I'm not here to А вона тут sightsee. гуляє зі Exemplary своїми scholars like myself are вченими. highly sought after by cruise operators in need of an onboard consultant as they travel the world. Ой, вона не одна, як мінімум Дорі я побачила і... А Лейла. Madam Farzan, Ой, Лайла please. з нею. Slow down. None of us slept last night. How come that... It's all my fault. She's been like this ever. Layla! And Dory? Huh. Never would have bet on this combination. Яка незвична команда. Так. Це точно. Temporary chef, huh? Wow. No rest for. Well, if the chef here is trusting you to run his whole kitchen, then I've got no doubt. So, why are you on Leeway again? Something about being an onboard consultant? I got my hands on a new boat from Fontaine a while ago, equipped with cutting-edge navigation technology. If we manage to spread the word, it could have huge business potential. Мені так сподобалось, мені Фарзан тут трохи є. Але це Дорі крупним планом, бачу. Очки прям блищать промору. Мора. Оце, блін, як то кажуть, духовний двійник Паймон за морою. Я би так це назвала. А Сянлін духовний двійник Паймон за їжею. Right now, we're doing some test runs. We sailed from Port Ormuz to Rito, then from Rito to Liyue Harbor. Next, we're planning to go to Dornman Port. Терновий порт. Угу. Такого порту ми ще не знаємо. Десь він має бути. Бо вони кажуть, що вони збираються поплавати з порта Осмоса на остров Рито, а звідти в Лює. Тобто вони вже в Інзумі побували, і тепер вони планують в Терновий порт. Але Тернового порту ми ще не знаємо. І на картах у нас його ще немає. Тож, майбутнє відкриття карт попереду. Madam Farzan and me were hired to fine-tune the compass and other equipment. We sailed around the Sea of Clouds all of last night to put the Перепрошую, я system вже through some втомилась. stress testing. Мабуть, скоро будемо закруглятися і баюнькати. Закінчимо з цими кулінарами. Тоді наступний івент, який там через 9 днів. Це його пізніше пройдемо. Завтра, післязавтра, там я буду мати час. You really cover all your bases, don't you? Let Paimon guess. Paying the expenses is part of... It's not every day someone tells you to order whatever you like. Now, first up, we'll have the... Розумію. Так. Farzan, Madam Farzan, that is. While I am more than happy to treat you both to the most expensive dishes on the menu, we must remember that most expensive does not always mean best. Так. Дорін. Найдорожче не означає, що найкраще. Тож, будь ласка, будьте уважні. Вибирайте блюдо. I've heard that the most expensive dishes in Liyue are usually either seafood-based or take an exceptionally long time to prepare. Now, I don't know about you two, but after so many days at sea, I don't think I can so much as look at another piece of seafood again for at least the foreseeable future. Huh. That's actually a good point.
Коротше, морепродукти Not відходять to в mention сторону. that poor Layla here looks like she's about to faint from hunger. Huh? Oh, that's not because of hunger. Surely the wise and virtuous Madame Farazan could not. Oh, well, of course I care about my students' well being, but why do I feel like I'm being tricked? Дорі каже, що, типа, он дивіться, Лайла зараз впаде від того, що голодна, і, звичайно же, професор Фарузан не буде дбає про своїх студентів. Не буде змушувати вічно морепродукти. І Фарузан каже, що я так дбаю про благополуччя своїх студентів, але в неї відчуття, що її намагаються обманути. So, let's not order anything that'll take too long to prepare. Aside from that and seafood, we'll take whatever other expensive dishes you have. Over to you, traveler. Що вони No seafood and nothing that takes too long to cook. The rest is up to you. Побажання I had головне, my eye без on Adeptus морепродуктів і то, що temptation, швидко bamboo shoot готується. soup and golden shrimp balls. But I suppose they'll have to wait for the next time. But that could be years from now. Aw, Madame Farazan looks so deflated all of a sudden. Так, треба під чат нагодувати. Що нам підкажуть зробити? Expensive, but no seafood, and nothing that takes too long to cook. That rules out pretty much our entire menu. That Dory! Is she doing this on purpose? This isn't Lioli Pavilion or Xinhua Kiosk. This is Wangshu Inn. We don't stock up on rare and exotic ingredients. Well, if we're stuck with regular ingredients and we're on a time limit, there's only one way to bump up the price. As it happens, I know a recipe for something called trembling strings and rushing reeds. It can be whipped up quickly with what we Рецепт already have in the kitchen. називається One plate трепіт usually струн goes for і 30,000 шелест mora. тростника. 30 тисяч море коштує це блюдо. Багатенько. Так. Quick doesn't have to mean quick and easy. To perfect this dish, you need expert knife. You have to finely slice several different types of meat into fine threads. Knead them together into strips. Then gently stir-fry them in the... This dish is unique in offering a harmonious blend of multiple нам kinds of треба meat, all cooked to perfection, дуже, while дуже... still do it right. And you've got a culinary masterpiece in your hands. But... Постаратись, щоб вийшло So це. this dish gets its value not from the ingredients, but the chef's expertise. Now, don't worry. I can take care of the kneading and other prep work for you. You just focus on bringing it all together. Believe in yourself. You can do this. And if you miss... Так, що, йдемо готувати. Друге. Сіль, перець, куриця, м'ясо, ветчина. То нормально. Складне багатослойне блюдо. З багато. Так, ну що, починаємо. Розумію. Нарізка, погнали. М'ясо. Куриця.
Нарізав. Тепер перемішуємо. Ось. Не так уже легко все ж таки. Точки м'яса в соусі і далі йдемо. Сама. Більш підійде. Хай так. Food's ready. Please enjoy. Ooh, smells delightful. Oh, we meant to ask, have you two eaten breakfast yet? If not, Did Dory just offer us a free meal? When did she become so generous? Аймон здивована, що Дорі запропонувала нам теж поїсти, що let's вона not така forget добра that the і... biggest business deals are always settled over a meal. Come on, come on, come on, sit down and join us. Everyone, dig it. This dish looks simple enough, and I did my research, so surely it can't cost all that much. Worst case scenario, maybe this dish had better be worth working overtime all night for. Well, traveler, this is the moment of... Oh, so tired. So... Добре, що? Is Хтось подумав, this що це... foul? Oh, wait. No, the texture is more like shroom board. Дорого, хтось подумав занадто просто. There's a different flavor in every bite. And the discerning palate might detect a hint of something smoked, too. Ham. But I don't see any ham anywhere. Haha! So you've noticed. Yep, every single strip is kneaded from several different kinds of meat. So I'm not an expert or anything, but don't different meats have different Well, you see, that's a... Wow! So this dish really is one of a kind. That makes the whole trip worth it. Paimon forgot to Унікальне mention блюдо that part. наше The dish is called похвалили і сказали trembling смачно, strings смачно, and Russian смачно. reeds. The complex layers of flavor, yes? The name, if I'm not mistaken, is a Liyue idiom that evokes a vigorous orchestral performance featuring both stringed and wind instruments playing together. Every student has to master at least 20 languages before they graduate. Wait. Huh? Oh, Paimon almost forgot that you're also from Harabatat. So, anyway, Oh, don't worry, not too much. That'll be 30,000 more, please and thank you. 30,000? Так, Дорі не сподобалося, що воно коштує 30 тисяч. Come on, traveler. I merely invited you to join us at the table, did I not? I don't believe I So, perhaps we could split the bill accordingly? Oh, Paimon knew it was too good to be true.
30 тисяч море. Є два на вибір. Або 30 тисяч море не така вже велика сума для великодушної пані Сангема Бай, або ж я поговорю з хазяїном і ми дамо тобі 20% скидку. Що ми виберемо? Бо і то виглядає так собі. За пост. Краще ні. Ви бачите, як недовольні, що вони не готові платити 30 тисяч. Yeah, as a famous merchant, you've got a reputation to uphold. Я теж перше вибрала. But every single mora matters, you know? all right. I'll just consider that the once I'm back in Sumeru, I'll be sure to find someone to help me recreate the dish. And then... Але на столі стояли пташки. Перекрутили. I feel so much better now that I've gotten some food in me. Delicious. My advisor said that young people shouldn't stay maybe I... Та як обично буває. Now, how should I justify a high price tag for a dish without any fancy ingredients? Maybe start by giving it a fancy-sounding name? Так, ми Everyone was розказали їй, що вона exhausted хотіла and seasick зекономити. when I made the offer last night, so I figured they probably wouldn't be able to eat all that much today. Well, you saw I tried placing some limitations on the order to keep costs under control, but you still found a way around my schemes. Hey, you're not even paying those too much of a salary. Just treat them fairly next time and don't be so stingy. Well, yeah, but that's why Paimon's qualified to... Так. Дармовик має право казати щось тим, хто хоче зекономити. Що у нас Фарузан нам каже? Even though I didn't get to try Adeptus Temptation or Bamboo Shoot Soup, this trembling strings and rushing reeds was still quite impressive. Thank you for making it. Well, about that. Even though newfangled contraptions are hardly my cup of... She said that every time we stopped at a new harbor, I'd be free to go and pick out some ink. I couldn't resist an offer like that. So I offered to join for the lowest possible... Добре, далі. З усіма переговорити, обсудити. We're off to a good start this morning. Keep up the good work. Ще один рецепт написали. І треба дочекатися. Зробимо знов переведення часу. Сьогодні хочу закінчити це, бо через 2 дні закінчується. Тож, що правильно? Чпиньк. Просто добу промотаємо. Що робити? Чекати, десь бігати, я не встану. Тож, для цього існує. Третій. Morning. Time to fire up the stove for another day of customers. Great work! Well, you're looking more like a head chef every day. Wait! No! Every time you say something like
like that, you jinx it! Hey, that's not true. Я чую цей сміх, я знаю, хто це. Мені стрьомно. Але це цей Іта. Dude, what up, bro? I Щось didn't know you воно. were in Liyue too. It's always nice to run into a Brody and a Zoomin fellow. Wait, did I say that right? Almost. I think you meant fellow Inazuman abroad, boss. Yeah, that's the one. Yeah, А хто we там? gotta look out for each other when we're this far from home. Don't we, Серйозно? Ayato? А я то. Ось з ким вони зустрілися. Цікаво. Тріо. Oh, Bull Checker! What are you doing here? Huh? Oh, hey, flying lavender melon. Of the sky-cleaving white iron variety. And my compadre, too. All my buddies in one place. God, today's my lucky day. Та Didn't you say you were gonna knuckle down and earn some more when you got home? How come you're back in Liyue so soon? також як у пана. That can wait. As soon as I announce that Arataki Ito is available for hire, they'll be throwing Mora at me. Right now, I got a more urgent situation to attend to. I'm in the mood for some good, spicy food. Oh, and while we're here, we were gonna also see if Grandmaster Hanakado's okay and whatnot. Ціна буде вообще така. Бля, не питай, просто не питай. Ні слова не кажи. Іначе це затягнеться зараз. Not too long ago, I heard a rumor that someone was hosting an Onikabuto fighting contest in Liyue. Naturally, I came here as What? You missed it? Aw, man, what? quite the bummer, indeed. Though all is not lost. Since you're here, you'll be able to tell me all about it. А я то хотів брати участь в змаганнях на жуках. Що? Що? Серйозно? А я то? Жуки? Ріл? What the fuck? Що відбувається? Оце чувак просто пішов в рознос, як то кажуть. То в Фонтейні фільм і знявся, то тут. Це трындець. А я то по руках пішов. А де ж строгий любитель кулінарних пошуків і отруєння усіх підряд? Де цей чувак строгий, а? Хоча за сюжеткою я з ним ще не стикалася, тільки за якою. Hey, get the chef out here. I got compadres to feed. Yeah, sure, me too. Wait, what? Wow, Bull Checker set up that one for us really nicely. Gotta give him some credit for that. Каже, певно, типа, Іто кричить: їсти, повара сюди, а вона каже: я тут шеф-повар. І Пайман каже: вийшло у нього взмахнути рукою і потрібна людина тут, як тут. Good one, compadre. You almost got me there. All right, well, get the chef out here. So, may I take your order? If you're entertaining guests, I can recommend the Palace Jewel. Boss, don't forget the budget. Yeah, okay. Got anything a little Down to earth. Oh, well, we do a mean humbly enough. Real hearty dish with a ton of flavor, and we don't skimp on the portion size either. humbly enough, huh? Sounds like my kind of Радость grub. життя, We'll нове take блюдо. that. No need for Будемо anything мати fancy. рецепти. We're all friends here. Excellent choice, Ito. I'm no fan of culinary ostentation either. A bro just knows. Yes, a bro just knows. Is this for real? Whatever. Paimon's leaving you guys to it.
Ой, пойма наче розлетілися від такого напору. Seriously, if I'd blinked, I would have missed it. Crimson Staff just launched itself at Bloom Pruner and sent it. I'd expect no less of the bona fide Beetle Battle King himself. It sounds like a truly epoch-defining... Коротше, ці про жуків. А Сіноби тут охреніває The трошки. air was getting stifling, so I made some excuses and slipped away. Anyway. Казала, розкажеш все пізніше, що тут Іто забув. Вибачте, що по столах бігаємо. Gotta say, your friend's quite a character. Still, humbly enough isn't that hard to make, so I don't think we'll have any Actually, why is it called humbly enough anyway? A hearty meat dish is a good start, but in Paimon's experience... I said it was hearty, but I never said it contained meat. Don't be fooled by the appearance. It's actually just... Wait! Tofu's made of beans, isn't it? Oh, Bullchucker can't eat that! Guess we should get them to pick something up. What's the issue? I think I caught the word tofu. Wait, what are you doing? The kitchen is staff members only. No one gets my bro Ayato like I do. I hereby declare that humbly enough will be an everlasting symbol of our friendship, or my name ain't Arataki Ito! Так, вже якийсь пішло там балаган, бо вже він його називає братом Аято. Іто. І каже, я заявляю, що радість життя буде вічним символом нашої дружби. Не будь я Аратакі Іто. What? Що там відбувається? Hey, where's our food at? Hurry up! I'm almost done recounting the... As you can see, changing the Oh, brother, his whole ego is riding on this, huh? Even if we break the news to him, he'd probably rather eat the tofu than eat his words. Sounds good. I'll make sure he fills up on those. We'll just have to play the rest by ear. Я не знаю за сюжетом, чому Іто не можна соєві боби. Цього я не знаю. Ну, мабуть, десь там пояснюється, в чому причина. Але Let's get going. There are people who need our help. I never knew tofu allergy was even a thing. алергія на Okay, тофу. I'll handle the appetizers. You take... I can help too. Don't worry, I'm qualified. I passed Liu. Алергія на тофу в нього. Ага. Буває. Тяжкий випадок. Що вони знов тут співаються? Seriously, if I'd blinked, I would have missed it. Crimson Staff. I'd expect no less of the boat. Ага, повторюють по кругу, що бої. І бої. Бої, хто кого протаранив, нам треба готувати нарешті. Давайте в цей раз буде Ембер. Ой, я забула прочитати основну. Ладно. Хай буде вже. Я не встигла і не порізала. Заново починаємо. До речі, кажуть, що блюдо було винайдено для таркуватих людей з поганими зубами, які не могли їсти м'ясо. Благодаря цьому
Завдяки цьому блюдо кожний. Коротше, тофу спеціально замінили. Ну, м'ясо замінили тофу спеціально. Бо не всі могли переживати м'ясо. О, в цей раз вийшло. Розмішуємо. Так вже і легко піймати кожну точку. А хай буде. Хай буде цьому. Хай виглядає. Oh, so this is humbly enough. Come on, compadre, grab a seat. We're all friends here, so don't hold. Boss, we should respect the local customs. Here in Liyue, it's polite to let the... Polite? Shinobu, I thought old-timey traditions weren't your style. Huh? Are you kidding me, compadre? Oh, wait, I get it. The food smells so dang good, now everyone's dying to go first. I see. Finally, it's my turn. Woo-hoo! I spy a big chunk of... Wait! Don't! Huh? Wait, what is it now? Okay, here goes. Anyway, so... Origin story? Dude, who cares where it came from? We all know where it's going. Am I right? Down the gullet! Як завжди, Іто зі своїми жартами. Каже, яка різниця, звідки взялось блюдо? Головне, щоб воно пішло б до рота. Skipping the origin story is like going traveling without a tour guide. Transfine. Paimon makes an astute observation. Much as every tea must be appreciated on its own terms, is it not a waste of the chef's goodwill to... My compadre's goodwill, huh? Oh, can't have that going to waste. All right then, give me the full story. I'm all ears. That's more like it. Let's start with the ingredients. Actually, Now's our chance, traveler. Man, the tale of Dihua Marsh hits hard. People in the past had it pretty rough. Makes you appreciate what Коротше, you вони got. план зробили enough? такий, що вони його відволікли, а саме з'їли то блюдо. Всі попробували, крім нього, щоб у нього не вилезла ця алергія. darn. There's no segue to tofu from here. How did we get so off topic? Oh, compadre! Shinobu! Have you been eating this whole time? That's it, I'm done waiting. It's my turn to eat. Wait, boss, that's made of... One moment, Ito. I have a small request. I left home in a hurry and was unable to bring any of my family with me. They've all heard so much about you and are huge admirers of the Arataki gang, so they will be... However,
If you were willing to let me bring the remaining... Boss, you gotta do right by your friends. They're pretty big on that in Liyue. Коротше, вони його Besides, вмовили you did eat quite a lot of the віддати grilled шматок, fish щоб while we were waiting for the Ато main передав своїм including рідним. mine and Ayato's. Huh? Oh, those are for you Головне, щоб guys? він не Ah, з'їв. dang it! Може, I got Аято too зрозумів, carried що away не telling треба that йому дати story, з'їсти didn't I? цього. In that case, pass my regards to your fan, bro. Ану. Count Crushmore. Instant kill. I never knew there were so many elite beetle fighters in Liyue. Can you imagine? That would be tardiness of the most unfashionable variety. No, in truth, this trip is part business, part leisure. Every visitor has their own agenda. For some, the festivities are all the more... In any case, one way or another, I seem to have ended up in the right place at the right time. Так, він нам поміг, він зрозумів, в чому справа. I have to get back to the docks as soon as this meal is done. Well, I can explain. Boss recently found work as a sailor, which allowed him to after the ship docked, he had some free time to do as he pleases. He's been using that time to hang out with Іто Grandmaster Hanekado. найнявся моряком, щоб плавати. І таким чином він сюди just попав і because he's here приїхав. already! No other Поки reason! корабль стоїть в порту, він може погуляти, полює. Ось така проста історія. Добре, дякуємо. Тепер розмовляємо з нашим босом тимчасовим. Looks like that's all sorted. All right. І наступний день. Я так розумію. Думаю, ми сьогодні назбираємо на 10 круточок, якщо покрутимо, буде супер! І тож знов переводимо час. Час. Він летить вперед. Летить. І це буде на сьогодні все. Давайте останнє будемо за мамцю. How time flies. My burns are almost healed now, so I should be ready. You've really gone above and beyond these past few days. Why does Paimon feel like... We made it all the way to the evening. We've come a long way since our first day on the job, haven't we? Back then, we were... Yeah, but who would come by this late in the evening? Actually, now that Paimon thinks of it, Lenny and his siblings came around about this time до the речі, first day, теж. didn't they? Я до кінця не досиджу, напевно. Та вже Traveler? трошки, думаю, залишилося. Fancy Якщо seeing що, you two подивишся here. потім повторчик. Amber? And Eula and Mika too! Are you here for... We just finished an escort mission for a merchant caravan. The original plan was to make do with some rations for this evening and continue our trek north towards Stonegate. But Captain Eula brought up the fact that none of us have eaten Liyue cuisine for quite some time. Ooh, so this is Eula's treat. We've been eating the same rations for the entire trip, so I simply thought it was high time we had ourselves a proper meal. Good question. What should we get? Wait a sec. Where are you taking our order? Ой, вона не зразу зрозуміла, чого ми приймаємо заказ. Таке The буває. traveler's been filling in for the chef here. You come at just the right time. You'll be the last customers to... Wow, really? Вони супроводжували караван і прийшли до нас поням-нямоти.
So, what shall we get? Anything goes. I'm just looking forward to trying the honorary night. Something small, I suppose. We have to hit the road again after we eat. Wasn't it your idea to come here, though? This is like getting blood from a stone. Alright, guess it's up to you, Amber. You name it, we'll cook it. Huh? Can I guess? Ah! Вони знають, що вони хочуть. А ну, що ви I'm ляпнете, що sorry. ну? I really can't think of anything off the top of my head. Oh, one thing. I know I said I don't mind what we have, but no alcohol, please. Neither of them can drink. Без It's a real- алкоголю. I've still got some Попросив. sparkling water here. І... Все. Все, що завгодно, тільки без алкоголю. Добре, що нам запропонують. Anything goes, huh? Oh dear. This is a chef's worst nightmare. With no... Still, now that you've worked in the kitchen for so many days, I have faith that... То да сьо. Називається блюдо, яке ми будемо зараз готувати. Ой. Так. З бамбука. Рису. Ну, давайте спробуємо з цього накромсати, як то кажуть. Давайте. Так, все порубали. Яєчки взбили. Їжу приготували. Можна подавати. В принципі, це просто смажений рис з овочами. This is delicious. Perfectly seasoned, and even... Nothing like a piping hot meal served straight from the stove. You've put the finest Favonian field rations to shame, and that's no mean feat. So, tell us, traveler. It's called... Oh, hell, Paimon doesn't know how to explain this dish at all. It's got no name, it's just basic ingredients simply cooked. Basic ingredients? Simply cooked? Really? I could have sworn that you put something fancy in here. Or gave it some kind of chef's magic touch. Not the finest dish in the world, but the one they need right now. Okay, you've lost Paimon. What do you mean? Ну так, вони їли тільки якісь пайки там свої, і таке нормально приготовлене блюдо для них вважається якимось ізисканим, якимось високої кухні. Бо, хоча вони просто ми накидали їм просто все підряд і перемішали це з звареним рисом. Ну, типу. So you mean we only think this is delicious? Perhaps the fact that the aroma of freshly cooked hot food is a welcome change from cold pre-prepared. Oh, kinda like the feeling of waking up to the smell of freshly baked bread in... Yeah, it's almost like we're back at Good Hunter again. But Good Hunter's in Mondstadt. Why
I'm not talking about the taste. I just meant the feeling of comfort. Coming home. Well, Yanxiao did say we want to make our guests feel right at home. So, in other words, the secret. Despite how terribly cliched that sounds, I'll admit that it holds true for this meal. Okay, but you can't Коротше, really have a recipe мораль without a name, though, цієї right? історії Have we come up with a такова, name for що this dish yet? головне готувати з душею і любов'ю, і вийде найсмачніше. Навіть пережарена яєчня з пересолом. How about Дом вдалі від дому. The rations we Звання. brought were adapted for my signature moon pies. To come up with something even tastier. Still, please do drop by and try a few Stormcrest pies. Так, мене запросили на пироги. Оця дамочка. Хлопчику, що ти нам Back розкажеш? when I was on the expedition with the Grand Master, under the circumstances, I could only cook some. Maybe passion was the secret. Цей розмишляє над тим, що страсть до кулінарії або до просто якась така, може, прекрасна кава. Sorry, I zoned out just. Yeah, that food you cooked for us just now? It reminded me of the meals my grandfather used to make for. He used to make Liyue dishes all the time. I'd do my outrider trick. I'd sit there with the smell of delicious food wafting in from the. Sometimes we'd have Eula around for dinner. And even though she'd Ця always все find думає, something to complain about, що I could tell she кулінарні really ізиски, enjoyed the які food. предоставили, він похожий на їжу, яку їй дідусь готував. Your words, not mine. Don't ask her about. Вона замисла про це. Тож, будемо закінчувати. Що нам скажуть ці There you are. мужчини? Thank you for all of your hard work over the past few days. Straight down to brass tacks. It's like, I'm just lucky you only worked on this job for a few days. At the rate you were progressing, a few more weeks and I think I might be made redundant. Anytime. Bring some friends with you next time and I'll show you. great! Although, just to be on the safe side, cook. Наша співпраця закінчилась, і ми нарешті закінчили дом вдалі від дому. Стали останні рецептик. Забираємо премогеми. І йдемо в наш магазин. Оце там про Ільчурріо завдання. Оце будемо проходити трохи пізніше. Я досидів. Так, ти досидів, вітаю тебе. Дивимось, на що нам хватає. Має вистачити. Нам вистачило тільки на 3. Хватає однієї. Ага, нам не хватає аж 150 примоги. Ну, на жаль, не сьогодні в такому випадку. Тут у нас 2, тут 9. А швиденько десь знайти, я не знаю. Швиденько. На почті мені нічого немає. Що? Якби печальний. Але нам не вистачає дуже сильно. Юху! Нам не вистачає, а крутити по одній є десятка, десятка і завжди десятка. Треба ще ці 40 щось потратити. Ми їх зараз перетворимо просто на все. А задання з хелічурлами ми трохи пізніше виконуємо. Десь в ближайші 3-4 дні. Буде ще стрім. Я ще подивлюся, як я буду
завтра зостанемо після роботи. Післязавтра вихідний. Що мене стачить? А стосовно якоїсь ще гри, я трохи подумаю, коли це можна буде додати. Нового контенту підвести. До речі, їх... 69, ніфіга собі, вже майже 70-ку набилося. Peace prevails throughout the land, and all things are made new, as buds in the Єдине, хоча якщо я туди перемагаю, все одно. This is an auspicious era for humanity. Жаль, факти. Це прокачали. Треба ще прокачати. В плоску атаку пішла. Печально. Перший раз як сюди впало. Трохи падало сюди чи сюди. Цікаво, щось впаде. Останнє. Я відновила. Хай буде. Не найкраще, але що має. Це пір'ячко дуже. Що їй атаки трохи випало і захисту, але добре, що було шанс крита трохи випав. Тут крита вона трохи добрала. Ця у неї шансу їй трохи не вистачає. Замало в неї. Але в загальному в неї йде... Так, їй шансу крита не хватає, якби трошки більше. Хоча б 50-очку, то було б добре. Але і так непогано. Хвати який вже буде. Одна з найтонкіших вон. А це я ще, до речі, її не прокачувала до наступного випрошення, то ще там може щось підкачається, як то кажуть. Тільки підкачати потроху. Тож, мабуть, на сьогодні все. Гарної ночі вам всім. Папасики.